Є час, який ми маємо планувати. Записати у свій календар, коли у нас родинна зустріч, батьківські збори, приїдуть гості тощо. Але якщо ми не контролюємо це через те, що є Фейсбук, Інстаграм або Твіттер, то виникає хаос. Бо, наприклад, я не збиралася зустрічатися щодня з друзями, не кажучи вже про 150 твітів кожної години. Це поза планом. Мене питають, як тобі вдається все встигати, ще й вчитися в аспірантурі? Бо я не живу в соціальних мережах. Згодна. Колись цього середовища взагалі не існувало, але зараз вони стали доступними. Але у ту хвилину, коли ви припиняєте використовувати щось як інструмент для покращення свого основного пріоритету, так, ви стаєте рабом цього. Ці речі крадуть долю та мету. Треба бути обережними, бо ці відволікання можуть стати ідолами в нашому житті, тобто тим, що відволікає нас від мети. Я не кажу про те, щоб сидіти на місці і цілий день думати про Ісуса, але увесь наш час має бути присвячений Божій роботі згідно з нашим покликанням. Усвідомивши, що саме це мене відволікає, я маю віднайти Божий мир та спокій. А тоді з цього місця Божого миру я зможу робити все, до чого мене покликано Богом. Я маю позбутися усього, що мене духовно виснажує. Кілька тижнів тому я записувала тут, на TBN, програму «Оснастити та уповноважити». Під час зйомок, і я цього не знала, хакер зламав мої облікові записи і розіслав пости в соціальні мережі від мого імені. Уявляєте, саме тоді, коли я розповідаю про Божу любов та благодать, за два дні я маю записати 19 епізодів. Я виходжу, а моя команда каже мені: «Крістін, отаке трапилося. Ти намагаєшся зняти 19 епізодів програми, і тут щось відволікає тебе. Люди видають себе за тебе та публікують усіляку гидоту від твого імені. Тож мені все ще потрібно провести усі зйомки та ще й вибачитися у соцмережах за те, чого не робила». Здається, протягом усього останнього року мого життя траплялися подібні події. Бо, як ми всі знаємо, я місіс зосередженість. Крістін, ти як спринтер. Правду кажучи, чим далі я дорослішаю, тим більш стаю сфокусованою. А після 50 я постійно прискорююсь, як скаковий кінь. Я біжу за нагородою, бо думаю про фініш, усвідомлюючи, що на даний момент маю менше часу попереду, ніж прожила. Тому це знову привернуло мою увагу. Якось ми розмовляли з Ніком після кількох великих подій, і я сказала, таке відчуття, ніби ворог намагається відволікти мене і шукає спосіб, який дійсно спрацює. Мої діти відволікаються дуже легко. Я прошу їх зробити домашнє завдання, тоді я заходжу, і це неймовірно. Одна в соціальній мережі, бо вона міє спілкування і повсякчас із кимось балакає, а інша грає в ігри. Я кажу, це чудово, та лише тоді, як буде зроблене домашнє завдання, бо воно в пріоритеті. Зробіть необхідне і будемо грати. Але мене не можна відволікти таким чином. Тож ворог намагається спричинити зло, яке я не можу контролювати. І я пам'ятаю, як казала Ніку, мене запрошують у гості, ставлять питання, телефонують, очікують моєї відповіді на звинувачення. Все, що завгодно, щоб вибити з колії, відволікти у будь-який спосіб. Але пам'ятайте, що Неємія відповів Санвалату та Тові. Він сказав, навіщо мені спускатися зі стіни, бо ти хочеш трохи побалакати зі мною чи у чомусь звинуватити мене. У перших розділах книги Неємії вони звинувачують його в хибних мотивах. «О, чому це робиш? Так не має бути». А він каже, я не злізу зі стіни. Далі вони намагаються залицятися до нього, спустися повечеряти з нами, підемо розважимось. Яким лише чином ворог не намагається відволікти вас, якщо ви маєте Боже доручення? Звільнити, збити з курсу, звинуватити, критикувати або навіть запропонувати зробити щось хороше. Багато моїх друзів, наприклад, не будуть грішити, піди і вчини перелюб, тощо. Та заради доброї справи набагато легше відволіктися від того, що є Божою волею для тебе сьогодні. Це дуже сильно. Гадаю, на землі немає людини, яка б не піддавалася відволіканню. Зараз я в аспірантурі, пишу книгу, я мама, дружина, керівник А21 та Пропел. Я дуже зайнята.
Якось мені телефонують друзі і кажуть: «Кріс, ходімо подивимось новий фільм». Справа в тому, що це мої добрі друзі, тож я знала, що на мене очікує приємна зустріч. Ми повечеряємо, подивимося фільм і чудово проведемо час разом. Це навіть можна було виправдати, мовляв, мені потрібна перерва, я дуже багато працюю і не так часто спілкуюся з друзями. Та справа в тому, що були деякі пріоритети. Щось мало бути виконаним першочергово. Робота, що її я мала закінчити, хотіла я цього чи ні. Я могла погодитись, але повернулася пізно, бо вони мешкають далеко та вже дописувала б статтю уночі. І що наступного дня? Це вплинуло б на мій настрій, самопочуття і всю діяльність. Тож моє «ні» дозволило уникнути сукупного ефекту від одного відволікання. Хоча в зустрічі не було нічого поганого, було б весело, і це можна було виправдати. Я сказала «ні», бо зустрічі з друзями не була головним пріоритетом того вечора. Насправді, гадаю, що я врятувала тоді увесь свій тиждень. Іноді це може бути просто якась дрібниця. Усьому свій час, і спілкуватися з друзями добре, але не того разу, бо наступні 3 тижні були дуже напруженими, і я усвідомлювала це. Одне невеличке відволікання спричинило б руйнівний ефект на весь наступний тиждень. Не недооцінюйте силу відволікання.